Так, в мене зараз в руках футболка колишнього гравця Дніпра, зараз футболіста іспанської Севілії Євгена Коноплянки з підписами усіх гравців іспанського клубу, які, до речі, Євген збирав особисто. І просто зараз я розповім, для чого вона. Справа в тому, що від сьогодні у профутболі стартує благодійний аукціон, який має назву «Здійсни мрію». Ми будемо здійснювати мрії, переважно футбольні мрії тяжкохворих дітей, а також допомагати їм у лікуванні. І перша дитина, яка потребує нашої підтримки, це Юрій Штрикал із Полтави. У хлопчика рак крові, і він очікує на дуже складну операцію – пересадку кісткового мозку. Та попри це він не залишає футбол, і його мрія – це побачитися та поспілкуватися із футболістами київського «Динамо», а також побувати на справжньому європейському матчі, на європейському стадіоні, і на власні очі побачити гру Кріштіану Роналду. Саме в цьому, а також в лікуванні, ми хочемо допомогти. До цього долучилися українські футболісти. Зараз у нас перший лот, як ви вже зрозуміли, як я сказала, це футболка Євгена Коноплянки. Аукціон розпочнеться одразу по завершенню нашого ефіру. Буде тривати тиждень. Наступного ефіру ми представимо вам інший лот. Тож, всю детальну інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці у Фейсбук. Долучайтеся. Ну і знаєте, хочу знову ж таки додати, що практично всі футболісти, до яких ми зверталися, вони обіцяли брати участь в цьому аукціоні. Тож, багато цікавих речей буде. Якщо є можливість, безперечно, допомагайте, тим більше, що це дуже хороша і потрібна справа, і світ від того стане набагато-набагато добріший.